постраждалий хлопчик 10 років, поступив до нас в легкому стані, але з порізами, з якимись невеличкими травмами на обличчі, на тулубі, на ногах. Відповідно, 2 дні ми його тримали в себе для того, щоб дослідити його стан. Через 2 дні ми переконалися, що в нього задовільний стан, виписали його додому з умовою, що він буде приходити на перевязки. В домі будемо. Коли виділять допомогу, закажемо нові окна. У нас вилетіло окна, 11 штук окон, плюс покрутила гаражні ворота, двір в літній кухні покрутила. Залишила ще зашити USB, вон окно на второму етажі, дерев'яне, не забито, це пеною запенить і потолки пластиком підбить. Видали 4 листа USB і штук 10, мабуть, таких рейчик. Приходили жінки, замірили, составили пошкодження всі от ці. Большая вспышка, и меня откинуло к стене. И потом я услышала, как посыпали стекла, и потом сильный шум газа. Там у них под землей шел газопровод. Стало темно, выключился свет. Я спустилась на первый этаж и нашла свой телефон и созвонили с дочерью. Они прибежали и оказали помощь. Сегодня ездили в больницу к мальчику, который сиротой остался. Собрали деньги, там машинки повезли, фломастеры. И дочь собрала 9000 гривен. Ее подруга, которая на рынке продает детскую одежду, сегодня дала очень много одежды мальчику. Он же без ничего залишился, да? Просто без ничего, да. Он в трусиках бежал по улице ночью. Окна забили. Сейчас он сетку на запор делал на ограждение. Окна пострадали сильно, в доме тоже очень все. И эти двери повылетали прям с лутками, все там поразбито много. Крыша тоже там осевшая, черепица и там прям вмятина. Вот тут 39 окон. Гараж, крыша тоже все это. Листи. Ангели спасіння видавали ці отакі от листи. Ну, вони дали всього 2 комплекти, там 6 листів. 2 комплекти, да, 6 листів, потім що ще? Гвозді, саморез, клеенка і дошки. Окна забили. Зараз він сетку на запор ділав на ограждення. От мародерства. От мародерства. Газ повреждений, отрезаний газ. Газ отрезали, так.